Ось цю смугу перешкод Влад Захарчук подолав утричі швидше, аніж дозволяється. І це при тому, каже турист, що саме цю комбінацію проходить вперше. Найважче було, напевно, от тут, вилізти наверх. Напевно, це ще найважче було. Чому? Ну, для цього треба велика фізична підготовка, а на все остальне трошки менше треба. А ось фізична підготовка у пішохідному туризмі не те, що бажана, а вкрай необхідна. Тому справжній турист знає не лише весь спортивний інвентар, а й має відмінну фізичну форму. Треба мати хорошу фізичну підготовку для того, щоб вилазити по всіляким переправам і так далі. Ми займаємось не тільки тим, що ми вивчаємо якусь техніку, як лазити. Ми ще й фізичною підготовкою. Ми обов'язково віджимаємось, підтягуємось для того, щоб це все змогти зробити. Знання та підготовка – як дві сторони медалі. Без однієї з них подолати десятки кілометрів, переправитися через річку або яр, чи зійти на скалу практично неможливо. Саме тому ці перешкоди діти долають навіть взимку, щоправда у спортзалах. А ось влітку випробовують себе у природних умовах. Власне, перші у цьому році міські змагання з пішохідного туризму відбулися цими вихідними. Усіх учасників, а їх більше півсотні, поділили на три групи – старшу, середню та молодшу. Середня група в нас починає з навісної переправи. Це навісна переправа. Вона наводиться або через яр, або через річку, умовно. Далі у нас крутопохила переправа, це в нас умовно потрібно вибратися на скалу і спуститися звідти певним способом, який називається дюльхером, донизу всієї скали. А та команда, яка найкраще справиться з перешкодами, захищатиме честь міста на рівні області. А це, кажуть самі туристи, насправді мотивує. Та окрім цього, називають ще ряд плюсів пішохідного туризму. Це дуже хороша фізична нагрузка, ну і взагалі цікаво так по собі полазити. Подивитися, як тут все устроєно. Можна, так сказати, підкачатися, ну і компанія весела. Можна ходити весною в походи чого-ні. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини.